Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гарбанчук. І наразі говоримо про таке. Соціальна сфера в умовах воєнного стану на Дніпропетровщині. Тож сьогодні в наших гостях заступниця голови Дніпропетровської ОВА Ольга Горб. Вітаю вас. Вітаю. Пані Ольга, сьогодні важливий для України день української мови та писемності. Тож для початку кілька слів про це від вас хочеться почути. Ну, по-перше, хочу сказати, що українська мова – це генетичний код. Навіть коли ми не вивчали мову, ми нею спілкувалися, ми співали пісні, навчалися віршів, розказували казки своїм дітям. І дуже приємно, що наразі мова для нас є індикатором, тому що це така спілкуюча платформа для всіх українців у всьому світі. І тому саме сьогодні для нас дуже важливо підтримувати українську мову, її вивчати. Навіть коли ми кажемо, розмовляємо між собою, інколи важко, тому що недостатньо словарного запасу. Але потрібно спілкуватися і будувати свій мовний такий плацдарм для того, щоб захищати свої майбутні покоління. І сьогодні в нас є така можливість будувати нашою мовою нову незалежну державу. Мова справді об'єднує, власне, всеукраїнський так радіодиктант також називається радіодиктант національної єдності. Не просто так, і сьогодні диктант, мені здається, це буде не просто диктант для всієї України. Але ми сьогодні з вами говоримо трошки про інше, про соціальну сферу, яка не менш важлива в умовах воєнного стану. Тож, про соціальну сферу в умовах війни на Дніпропетровщині. Ну, сьогодні можна сказати, що робітники соціальної сфери – це фронт-офіс, який підтримує на більш-менш мирних територіях усіх мешканців, і велике навантаження йде саме на соціальних працівників. Вони спілкуються з перших хвилин з людьми, які втрачають майже все. Люди, які переміщуються по всій Україні з територій окупованих, де ведуться активні бойові дії. І саме сьогодні соціальні співробітники якраз і спілкуються першими з нашими українцями, які мають необхідність переміщуватись по всій Україні. І на минулому тижні був День соціального працівника. Ми також готувалися до цього, і в підтримку наших найкращих працівників ми зробили такий гарний захід, відправили їх до Львовської області на тижневий тренінг для того, щоб була можливість між собою поспілкуватися, почути щось нове, а також отримати якісь нові знання для того, щоб і собі допомогти, наприклад, по професійному вигоранню. Нам в цьому питанні допомогла Українська освітня платформа, це великий український благодійний фонд, і наразі якраз ми з ними і продовжуємо працювати, і маємо надію, що на майбутнє також будемо проводити такі успішні тренінги, семінари для робітників цієї важкої сфери. Мені здається, що це буде не просто тренінг, а таке перезавантаження і така, знаєте, міні-відпустка. Так і є. Це дуже чудово. Якщо говорити про навантаження працівників соціальної сфери, наскільки воно збільшилося, так, враховуючи величезну кількість ВПО на Дніпропетровщині, майже вдвічі? Більше. На сьогодні в Дніпропетровській області офіційно зареєстровано вже 356 тисяч внутрішньопереміщених осіб, і це найбільший показник в Україні. Наші співробітники у соціальній сфері мають і відчувають велике навантаження по всій території області, тому що Дніпро приймає велику кількість людей, вони евакуюються потягами, автобусами, самостійно приїжджають до області. А, наприклад, Кривий Ріг зустрічає всіх, хто майже пішки виходить з Херсонської області, з окупованих населених пунктів, і люди при собі не мають нічого, і тому якраз дуже важливо
тепло зустріти таких людей і не тільки зігріти фізично, але дуже швидко оформити усі документи, довідки, надати інформацію, де має можливість людина розміститися, як швидко влаштувати дитину і до школи або дитячого садочку. Я розумію, що ми зараз працюємо в онлайн-режимі, але дуже важливо, щоб дитина швидко адаптувалася к новій місцевості, і ми зразу ж підключаємо школи для того, щоб дитина не переривала свій освітній процес, і намагаємось підтримати таку дитину. А також я дуже вдячна і волонтерам, тому що вони підхоплюють дуже важливу таку сферу спілкування, це психологічна підтримка, і тому симбіоз роботи соціальних працівників, волонтерів – це дуже важливо наразі. Якщо казати по навантаженню, зрозуміло, що 356 тисяч осіб потрібно було оформити їм документи, довідки, надати всю потрібну інформацію. У квітні-травні, коли була найбільша кількість людей до нас переїжджала, то соціальні працівники працювали цілодобово, в три зміни, для того, щоб ми не переривали процес реєстрації. Наразі трошки ситуація стабілізувалася. В день в області реєструється приблизно 500 осіб, ну там до 1000, і це таке навантаження, яке вже ми маємо можливість в штатному режимі його відпрацьовувати. Тому в нас вже є нові виклики, але зі старими ми також працюємо. І на сьогодні наш фронт-офіс, він працює стабільно, без зривів. З якими ще викликами наразі стикаються соціальні працівники? Ну, наприклад, ми всі розуміємо, що набагато складніше працювати з маломобільними верстами населення, з пенсіонерами, які мають певні там особливості по здоров'ю або просто ну не можуть переміщуватися самі. І це, ну, звісно, значно складніше, аніж опікатися там, наприклад, людиною, яка, ну, може подбати про себе фізично сама. Ці питання в нас також на контролі. По-перше, до нас приїжджає достатньо велика кількість літніх людей. З 356 тисяч майже 90 тисяч – це люди пенсійного віку, приблизно 20 тисяч – це люди з інвалідністю. Зрозуміло, що потрібно їм надавати допомогу. А також до нас приміщалися більш адміністративно заклади, спецзаклади – це психоневрологічні інтернати, геріатричні інтернати з інших областей. І зараз ви знаєте, що у нас в області 10 територіальних громад, які знаходяться в зоні бойових дій, хоча ворога на нашій території немає, але, на жаль, є території, які постійно обстрілюються артилерійськими снарядами. Це Нікопольський район, частина Нікопольського району, частина Криворізького, Синельниковського району. І це майже 300 тисяч населення Дніпропетровщини. Це велика кількість людей, яким також потрібна допомога. І здебільшого це люди, які проживають у сільській місцевості, і це дуже важливо підтримати саме у цей час цих людей. Ми також проводимо евакуацію літніх людей до більш безпечних територій. Наприклад, з Міністерством реінтеграції і Міністерством охорони здоров'я у нас є домовленість стосовно можливості евакуації літніх людей або людей з інвалідністю до Закарпаття, Львівської області, до санаторних закладів. І майже вже 300 людей перемістилися на зимовий період до таких закладів. Там 100% забезпечення житлом, харчуванням, і люди знаходяться у теплі. Пані Ольга, трошки глобалізуємо нашу розмову от щодо соціальних виплат в умовах воєнного стану. Чи своєчасно виплачуються такі так грошові виплати, як, от, наприклад, виплати як допомога в зв'язку з вагітністю та пологами при народженні дитини, одиноким матерям, на хворих дітей і так далі?
Починаючи з 24 лютого, з перших годин, коли розпочалися активні бойові дії, найголовнішим питанням якраз була підтримка уразливих категорій населення. І держава по сьогодні 100% виконує усі свої державні гарантії, тобто пенсійні виплати, соціальні виплати. Вони всі проводяться без змін. Вчасно область отримує кошти з державного бюджету два рази на місяць для того, щоб ми могли без навантаження і в зазначені терміни робити виплати. Для породілля, для одиноких мам, для людей з інвалідністю усі соціальні виплати проводяться вчасно, і це дуже добре, тому що це питання на контролі у всіх органів влади в нашій області у тому числі. Зараз, як ніколи, потрібна від нас підтримка саме військових, тож як їх підтримує так обласна влада і, от, зокрема, захисники, що наразі на фронті, чи мають їхні родини, наприклад, пільги на комуналку з урахуванням того, що ті, хто наразі на фронті, ще не мають статусу учасника бойових дій, бо ще ця процедура не працює. Хочу зазначити, ще починаючи з 2014 року на території області в міських та територіальних громадах приймалися окремі програми по підтримці військових, членів їхніх родин. І дуже важливо, поки наші захисники знаходяться віддалено, охороняють нас, щоб їх сім'ї були тут у безпеці і мали також соціальні гарантії. На сьогодні військові мають можливість отримати довідку форми А5 для того, щоб отримати пільги на комунальні послуги. Така довідка дає можливість отримати пільгу в розмірі 50%, і також ці пільги розповсюджуються і на членів родини військового. А також мають можливість оформити сім'ї субсидію на компенсацію комунальних платежів. І якщо робити порівняння, у опалювальний період навіть вигідніше оформити субсидію, тому що якщо казати про пільги, це коливаються вони від 50 до 75% на комунальні послуги, а якщо оформити субсидію, то родина має можливість отримати майже до 90% компенсації за комунальні платежі. Тобто саме родина військовослужбовця? Так. Так, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, громади, ви вже сказали, що громади безпосередньо також підтримують військових. Які це можуть бути програми? Це стосується комунального, також забезпечення пільг чи чогось іншого? Не майже, а 100% у всіх територіальних громадах прийнята програма стосовно компенсації комунальних платежів. Є програми стосовно безкоштовного проїзду, а також є підтримка родин загиблих бійців і є програми по підтримці як бійців, які отримали значні травми і мають інвалідність, а також на підтримку їхніх родин. Тобто в кожній територіальній громаді здебільшого є якісь свої індивідуальні програми. Чи підтримуємо ми ветеранів АТО та ООС, які боронили нашу країну ще з 2014 року? Дуже важливо, що в державі не завершується програма по підтримці ветеранів, і одна з найважливіших така була програм – це забезпечення житлом ветеранів, тому що були великі запити, і у цьому році програма, вона продовжується. Вже 8 родин отримали житло, на сьогодні ще 14 родин в пошуках житла, кошти на них виділені, і ми розуміємо,
розуміємо, що до кінця року родини вже будуть житлом. Розуміємо, що проблема достатньо велика. В нас черга в 132 особи, які подали заявки на отримання безкоштовного житла. І ми маємо надію, що в бюджеті 2023 року також є закладені кошти на придбання житла. І наступного року будемо по цій програмі далі працювати. Щодо афганців та чорнобильців, чи пам'ятає держава про них? Так, звичайно, в області в нас проживає трошки більше 18 тисяч чорнобильців. Є державні програми, це виплата пенсій, а також є підтримка на рівні області. В нас окрема програма, завдяки якій ми маємо можливість компенсувати придбання ліків, робити зубне протезування і також можливість отримувати путівки на оздоровлення, і в цьому році навіть продовжена була ця програма. Більше 2 мільйонів гривень на території були перераховані кошти на придбання медикаментів, і також 170 осіб з категорії чорнобильців отримали путівки на оздоровлення. Стосовно родин афганців, в нас 102 родини, і вони також отримують соціальні пільги на території області. Щодо оздоровлення, як відбувається саме дитяче для дітей? Дуже важливе і таке тяжке питання, тому що з початку року ми намагалися вирішити це питання. Розуміємо, що дітей потрібно трошки витягувати з тієї обстановки, яка є зараз, це і психологічно дуже важко. І тому ми намагалися зробити оздоровлення. На жаль, на території області закрити це питання неможливо, тому що безпекова ситуація не дозволяє. Але ми маємо можливість сьогодні, вже закуплено обласним департаментом соцзахисту 178 путівок до Закарпатської області. Санаторій знаходиться в гірській місцевості. І саме сьогодні ми відправляємо першу групу 90 діток категорії, які втратили батьків в активній стадії війни, і вони вже завтра будуть знаходитись у санаторії. Друга група в кількості 88 дітей буде направлена у грудні місяці, і тому ми маємо можливість хоч трошки, але підтримати такі родини. Дуже дякую вам за інформацію цінну для мешканців Дніпропетровської області. Я нагадую, що ми спілкувалися з Ольгою Горб, заступницею голови Дніпропетровської ОВА, про соціальну сферу Дніпропетровщини. Хочу вам нагадати, що ми до вас відкриті. Наразі на екрані ви побачите наші контакти, номер телефону прес-центру, соціальні мережі. Чекаємо ваших переглядів, ваших лайків або дизлайків, зворотнього зв'язку, або ж ваших рекомендацій або питань. Ми залюбки все прочитаємо, почуємо і приймемо до уваги. З вами була Анна Гробничук, а зараз телеканал відкритий, перемикається на національний марафон «Єдині новини».